щоб значить, взяти участь у цій презентації, яку хочемо представити цілій громаді міста Тернополя, вірним цього храму. На початок помолимося. Отець Віталій Козак розпочав репрезентацію фільму із розповіді про владику Михаїла. Найяскравіші моменти його життя були властиво пов'язані з підпіллям Української греко-католицької церкви. І, зокрема, те, що йому на протязі довгих років вдалося, будучи єпископом, рукоположеним таємно разом з Филимоною Курчабою, також чину Найсвятішого Ізбавителя, їх рукоположив таємно, значить, митрополит Стернюк для того, щоб у випадку арештів було кому святити священиків. Але їм було заборонено виявляти те, що вони мали ці свячення, але зберігати це у таємниці. З виходом з підпілля церкви, з цими процесами з проголошення незалежності України, отже, він переїхав зі Львова до Тернополя. Це кадри із фільму «Владика Михаїл Сабрига. Штрихи до портрета». У ньому використаний запис Інституту історії церкви Українського католицького університету. В цьому інтерв'ю єпископ розповідає про свій життєвий шлях від дитинства до служіння у Тернопільсько-Зборівській єпархії. Тривалість фільму – 40 хвилин. Над ним редактор мультимедійної студії «Світшадо» Оксана Небесна працювала 2 роки. Коли ми почали створювати фільм, ми дуже багато людей запрошували, щоб дали нам інтерв'ю, щоб засвідчили, щоб поділилися спогадами. І люди поза очином розказували дуже багато цікавих речей. А от щоб прийти і записатися на відео, дуже мало погодилися. І тому сьогодні я казала, що я вдячна тим людям, які погодилися, прийшли і засвідчили. Хтось нам сказав, що таке інтерв'ю є. Воно ще не було оприлюднене, воно було записано на плівку відео. І слава Богу, що ми його дістали, тому що, не знаю, чи в інший спосіб воно б збереглося. Ми його оцифрували, ми його привели до сучасних методів відтворення і використали це інтерв'ю, напевно, що вперше. Мирослава Грицанко із Львівщини знала владику Михаїла 30 років. Перша знімка, мені так і запам'яталась на все життя, та усмішка, усміхнений, радісний. Чим він радіє? Чому він такий усміхнений? У мене страх, а він весь час радіє. І оця радість, усмішка, я ретроспективно назад тепер можу тільки згадувати, наскільки глибина його такої відданості, такої любові Христа, Матінки Божої. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.